Доброго дня! Я з України. І ми раді вас вітати на своєму каналі. І не тільки от ці барбосяки. Привіт, привіт, привіт. А ще і от ці. Зараз записувала відео вам для свого похудательного каналу. Йшла з селфі-палкою, записувала. Прийшла до матусі. Матуся мене зустріче загоряє. Вітамінчик де? Чао! Чао! Що ви мене ждали, чи що? Я не поняла. Дуська, я не поняла, ти мене чекала. Ти чекала на мене, моя зірочка, да? Чекала. Он, як вже повиростали у нас наш огород. Мамин, не наш, мамин огород. Але мама жалілася, що щось не те. Що ти дівчатам розкажеш? Що, може, дівчата щось посовітують нам? Та я вже не знаю, з ким ви грішить. Пропадають якісь старози, чорніють і ствол. Чуєте? І помидори, і листя закручуються, і вже бризкало, і що я таке? І бризкало, і нічого, да? Зараз вже кілька кустів викинула, повністю вирвала. Ой, жалко. На сьогодні чи завтра вирву ще 2-3 куста. Ой, жалко, жалко. Вже такі помідори хороші. Та воно не видно, я не знаю, десь я йшла тільки, що бачила оком. І на той стороні. Ну є, є вже помидорчики, он, бачите, чорніє. Ось, ось чорніє. Ой, жалко, жалко. Була, хто там був? Електростанція, так? Ага, були оцей там стовп і були оцей дикий вино. О, Боже, яке небо. Дивіться, яке небо. Бажаю всім мирного, тихого дня, ночі, раночки. Мирного неба всім бажаємо. Був дикий виноград, може, пам'ятаєте, тут була в нас така цікава фотозона, до мене дівчатка приходили, ми тут фотографувались. Ну, ось, отут було все в дикому винограді. Воно так було гарно, але ж він пішов ось туди на стовп пішов і отак позаплеталось. І був якийсь, хто там приїжджав? Провірка приходила і сказали, що треба знімати. Поснімати. Так ото мамуся, ви бачите, що будемо це... Оце баділля все виносити звідти. А ось бачите, що мама тут наробила. Яка ти умнічка. Молодець. Мо-ло. Ще до кінця не дорізала. Метра два вже рука болить. Не можу. Як ти себе почуваєш? Нормально. Все добре. Що там з консервацією? Що ти там вже наконсервував? Що поспіває, то і консервую. Будемо, щось ми з тобою хотіли, кабачкову ікру будемо робити, що ще, ну, огірочки, ти під кришкою робила оці бачкові? Пару баночок зробила. Зробила. Дівчатам рецептик? Не під кришку, а під закатала. А, ти закатала? Без уксусу. Ну, як бачкові? Ну, то будемо вже взимку. Хоча я якось такі солоні помідорчики, огурчики я якось не їм. Останнім часом для щось. Для кого я його? Для зятя. Зять буде їсти. Ну, може, колись там. Кабачки можна їх куди угодно порізати, потереть. Будемо їсти. Це я так, ми не знаємо, яка це зима ще буде. То я могла повипендрюватися в мирний час. А зараз хто знає, як воно буде, тому все будемо їсти. Потрошечку, потрошечку все спіє. У нас там ото айвочка ще є. Ось, ну, таке. Таке мама каже, то вроді і солодка, а з другої сторони не дуже солодка, так? То якась вона ніяка. Ніяк. Мілка дуже. Угу. Маленька і на вкус. Не подобається. Кожного вечора поливаєш. Не оце... айва, а лича. А лича, ой, пробачте, пробачте. Я вас трошки надурила, а лича, так. Поливаєш кожного. То у чукчі спрашують. Анекдот від мами. Що таке апельсин? Ага. Спрашивает, а чукча, что такое апельсин? А у него спрашивают, ты знаешь, что такое картошка? Знаю. Ты знаешь, что такое яблоко? Знаю. Совсем не похоже. Ой, мама, мама ще така в мене. Так, як... Айва, ага. Лича. Ну, квіточки я бачу все добрічко. Вон, бачу. Вже дощами їх забувала, тут же і вітра такі були, і дощі. Ну, трошечки, ну нічого. Все буде, аби був мир на землі. А це все таке, да, що воно. Це все таке, що да, все таке, що переживемо. Так що, отут такі справи. А де дівчата? Дуся! Дусло, ти де? А, ось ще й у сусідки, бачите, це ж теж щось якесь, це приїде сусідочка. Ти де? Ти де
лазиш? Де лазиш? Де ти лазиш? Лежала біля мене. Біля чекала, так? Да. Ти почула, як мама прийшла? За дві я ще не чула, що ти йдеш. Я кажу, Дуся, Лена йде. Вона голову підняла, подивилась на калітку. Нема ног, не видно в дирочку. І пішла. Коли через пару хвилин ти приходиш. О, так. Почули, почуяли мамусю, так? Дуся, ти слухаєшся? Ну що, ти вже ходиш на поводочки? Дуся. А я і забула за той поводок. А, та ще бабуся, за огородами. Ваша собака, ви привчаєте. Я вам до цього привчила, а ви вже А все остальне будемо ми. А, так, Дуся, бачиш? Бачиш, яка вона бабуся? Як воно то придумається, то цей виноград срізає, ну, то да. Огород. Сьогодні мама до мене був марш-бросок, приходила в гості на роботу, забрала там кое-які продукти, купила. Щось я з собою взяла, принесла мамі. Жарко, так? Жарко. Дуже жарко. Якось нема сил. Ой, та зараз у всіх нема сил. Потерпи. Хоч ти товчишся цілий день у дворі, а все одно воно не те, що мити. При мирному часі, так? А може, да, може, ще і таке настроєння не дуже. Настрій не такий, як треба. Я пам'ятаю, ми вже в цей час, коли ми з тобою в прошлому році їздили, в якому місяці на море? Не пам'ятаєш? У кінці липня, чи 29-го, чи 27-го. Кінці липня, ми так? Поїхали. Але ти вже так дуже хорошо загоріла. Ну так я ж кожен день на дворі. На дворі, на сонечці, я бачу, не в тіньочці сидиш. Холодно, я там сиділа, а воно тяне. Тяне? Угу. Тяне, потяне? Я сіла на сонечко, воно не так жарко. Ну, сьогодні вітерець, сьогодні не так пече дуже, хоча як на сонці, я зараз на сонці стою, знімаю, вся стою мокра. Не буду себе показувати, але жарко. Жарко. Дуся, Дуся, іди. Іди сюди, іди. Тебе люблять мої глядачі, дуже тебе люблять. Іди. Давай попробуємо на поводок і посиди. Ну, давай. Вона, щас, вона зараз почує, вона така зараз устроє кардібалет. Вона може. Зараз мама нам покаже. Водички он понабирала, ввечері, каже, поливаю. А то як був дощик, то і трошки мама відпочила. Але шлангом набира. Дуся, ну твоя, дома мучительниця, дома правительниця. Зараз вона, о, і Ліся вилізла. Ліся вже взагалі глухенька, не чує і сліпенька. Ну, вже жирочків їй. 13, мабуть. Чи 12, чи 13. Треба по паспорту подивитись, які там. Я їй вчора чи позавчора даю їсти возле холодильника. А вона, Дуся! А вона в холодильник мордою. Угу. Не бачу. Навіть, моя зірочка. Дуся, іди, іди, да. Іди до мамучительниці. Я тебе буду зараз жмакати. Жмакати, іди. А, нема дурних. Каже, поженилися, вже нема дурних. А ну, давай я спробую. Якщо не вбіжить, давай. Дуся, іди сюди. Ах, ти ж хитрюля. А ну, дай. Ах, ти ж моя хитрюля. Бачите, що? Іди сюди. Ах, ти жопа. Ну, все. Побачила, тільки побачила. Ну, нічого страшного. Все. Все буде добре. Іди сюди. Іди, мама, іди до мами. Іди. Он, бачите, що вони робляли. От такі падлюки. Ну, нічого. Так, ну що, дівчатам, чао. Всім бажаю мирного, тихого дня. Мирних, от таких тихих. Ой, Боже. Подивіться, Боже, як красиво передає моя камера оце небо. Дівчата, всім тихих, мирних днів. І скорішої вже нашої перемоги. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока. Чао! Чао!